чому полягають основні проблематики для сучасного вчителя? Чому вчитель часто стикається із відсутністю мотивації учнів? Та як в таких умовах готувати дітей до зовнішнього незалежного оцінювання? Це щоденні проблеми, з якими стикається відомий вчитель української мови і літератури та педагог Олеся Калиниш. Зі своїми секретами та практичними висновками вона поділилась з освітянами Хуського району. Насамперед, проблеми, які хвилюють учителів, мотивація, емоційне вигорання. Ну, звісно, ми не будемо просто говорити про вчителів. Вчителі неможливі без дітей, без наших учнів. І сьогодні ми вибрали тему для обговорення, тему для навчання. Це підготовка до ЗНО з української мови і літератури. Бо до ЗНО насправді дуже мало часу. Всього-навсього 3 місяці, якщо відкинути вихідні, канікули. І багато хто стверджує, що вже все втрачено, нічого неможливо. От я хочу презентувати спосіб підготовки до ЗНО – інтенсивне повторення. Ясно, що вивчити з нуля за 3 місяці вже не можна багато, але от інтенсивне повторення, занурення у це ЗНО, повторення на уроках. Припустимо, що наші діти в позаурочний час не готуються. Не секрет, така дійсність. Дуже багато дітей, які на уроках присутні, поза уроками не працюють. І от якраз підготовка до ЗНО на уроці. Що може зробити вчитель за 45 хвилин? Я презентуватиму власну методику. У мене є вже десь 20 зошитів з підготовки до ЗНО. Ну, це не тільки зошити, картки, різні інші видання. І всі мої слова не просто слова, а власне, як методично користуватися тим, що я раджу. Думка авторитетного педагога, вчителя-практика, дуже важлива для освітнього процесу, адже в період реформ вдала порада стає умовою хороших результатів. Так вважає начальник відділу освіти Хуської райдержадміністрації Михайло Калинич. Ідея проведення даного заходу у мене виникла, коли я повертався в поїзді додому з Києва. Я написав Олесі Васильівні, що в мене виникла така пропозиція до неї провести семінар для наших вчителів. Адже Олеся Васильівна – вчитель, який є вчителем з нашого району, людина, яку майже кожен освітянин району знає. І, як на мене, такий формат зустрічі для наших вчителів буде саме цікавіший, тому що для них розповідає жива вчителька, яка працює у таких же умовах, як наші вчителі, вчителька, яка має певні досягнення, вчителька, яка має хороші результати, хороший досвід, вчителька, яка вже об'їздила майже всю Україну, ділячись тим досвідом і тими надбаннями, і тими лайфхаками, які вона має з освітянами України, але тільки не з освітянами нашого району. Тому виникла така пропозиція, яку я адресував Лесі Васильівні, і вона погодилася. Залюбки, вона сьогодні читає свій семінар для наших освітян. Щодо географії учасників, то це як вчителі Хуського району, так і вчителі міста Хуст. І ще в нас є гості, наскільки мене поінформували по реєстрації, з Тячівського, Виноградівського району. Під час майстер-класу Олеся Калиниш поділилась своїми напрацюваннями щодо системної роботи у напрямку апробування учнями завдань до зовнішнього незалежного оцінювання та структури роботи учня під час 45 хвилин уроку і ще багато іншого про те, як в умовах реформи досягати успіху разом з учнями.